Ті гроші позабирало цей жит. Ну, що? Хочу, мадам. Ага. Лічи, мадам, кому хочеш? Давай гроші. Даю гроші. Давай гроші. Але віддавай гроші. Я люблю гроші. Давай гроші. Віддавай. Кошеляк любиш? О, косметичка для жіночої парфумерії. Все є. Та слухай, ну давай, не будь ти жидом. Я не буду, я жид був родився, буду жидом. Віддайте мені гроші. Принеси! Я беру. Я лишь красиво купила дворенья. Ай, горе! Седри вечер, седри вошка прилетила. Ай, вошка! Та я стала щебетати, вигибли. Картоска, вигибли. Картоска, ти маєш раді солока. Цим Рождеством Христом, нехай Ісус, дитятко Боже, благословить ваші труда і осолодь рідкі хвилі, яким здоровим та многолітнім життям, чи много літ прожили, а коли з нею по правій стороні стояли, корону тримали, чим освінчую том, зичу, Христос! Комусь зробила злого, простіть мені за все життя, моліть за мене Бога, і киньте грудочку землі, востаннє на прощання, щоб було легше спочивати мені на вічну пам'ять, вічна я пам'ять, Царство Небесне, Рабі Божій Марії. Печатається в гроб до второго славного пришествия Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Земле, прийми рукою твою сльозу грішну, мене грішного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков. Амінь. Ситуація!